Спецавтомобілі для перевезення радіоактивних матеріалів придбав маріупольський комбінат імені Ілліча групи «Метінвест». Вантажний відсік обшитий металом, в ньому стаціонарний контейнер, куди і складатимуть джерела іонізованого випромінювання. На стінках і на підлозі розташовані такелажні кільця для закріплення контейнерів і блоків із радіоактивними джерелами. Такі речовини застосовують у приладах вимірювання, тестування та контролю якості металургійних процесів і продукції всіх основних цехів комбінату. Вартість авто приблизно 44 тисячі доларів. Його відповідність вимогам безпеки та охорони праці підтвердили співробітники Держпродспоживслужби і вже видали санітарний паспорт. Між кабиной пассажира и водителем и контейнером вшит специальный лист из свинца толщиной 2 мм, который обеспечивает непревышение допустимой мощности дозы, которая составляет 0,44 микрозиверта в час.